На світанку російські окупанти обстріляли околиці Старої Миколаївки на Донеччині. Звідти евакуювали 20 жителів, з них 11 дітей. По селищі противник випустив майже два десятки снарядів 152-міліметрового калібру. Один з них розірвався на території військової частини, де зберігалась невелика кількість боєприпасів. Вони почали вибухати. Бойовики стріляли з житлових кварталів окупованої Горлівки. Ймовірно, розраховували на вогонь у відповідь, який зачепив би мирних жителів, повідомили у штабі об'єднаних сил. Українські бійці завдяки точному коригуванню знищили дві ворожі гаубиці і артилерійський склад бойовиків. Загалом, за минулу добу ворог майже чотири десятки разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Найактивніше російські найманці атакували біля Луганського, Зайцевого, Гранітного і Чермалика. Українські захисники активно оборонялися. За даними розвідки, ліквідовано чотирьох бойовиків.